Приморський район, проспект Будівельників. Цьогоріч нову тротуарну плитку планують покласти на ділянці від вулиці Бахчеванджі до Чорноморського провулку. До реконструкції тут були лише ями, скаржаться місцеві. Неудобно було ходити, але зимою взагалі ужасно. Зараз, сподіваємося, буде краще. Ми тут рядом живемо, постійно ходимо, тому все время. Ні, подобається, добре. Город благоустроїли, дуже красиво зараз на даний момент. Тротуар відремонтували вже більше, ніж наполовину. Закінчити мають до середини вересня, запевняють спеціалісти. Всього ж за два роки «Маріуполь-Автодор» реконструює 5 кілометрів пішохідних доріжок. Від проспекту Миру до Чорноморського провулку. Витратять на це понад 30 мільйонів гривень. Крім цього, з понеділка, з 13 числа, приступаємо до демонтажу бордюра дорожнього від Бахчеванджі і в сторону Чорноморського. І після цього, зі другої половини августа, починаємо фрезерувати дорожнє покриття і будемо його повністю міняти. Також встановлять нові сучасні зупинки. Роботи мають завершити до початку жовтня, додає Дмитро Чучмай. А це проспект Миру. Тут дорогу та тротуари ремонтують від вулиці Леваневського до проспекту Будівельників. Завершення робіт заплановано на кінець липня. Вартість – майже 70 мільйонів гривень. За сприятливих погодних умов рух транспорту на проспекті Миру поновлять уже в понеділок. Основная цель нашего предприятия «Мариуполь Автодор», чтобы в городе создавались вот такие уютные пространства для наших жителей. То есть для этого есть весь необходимый перечень оборудования, которое было приобретено за 4 года, больше 70 единиц техники. Созданы все необходимые условия, есть, соответственно, финансирование. И мы можем сегодня вместе с вами оценить работу нашего созданного молодого предприятия. За 4 роки «Мариуполь Автодор» своими силами відремонтував понад 100 кілометрів доріг. Анна Слюсарева, Кирило Піхно, інформаційна програма «Дзеркало».